Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин та міжнародної аналітики. Україна відновила роботу нафтопроводу «Дружба» після пошкоджень, завданих російськими ударами. Президент Володимир Зеленський заявив про готовність відновити транзит нафти до Європи. Але чи справді це лише технічне рішення? У цьому відео розбираємо, як ремонт «Дружби» пов'язаний із розблокуванням 90 мільярдів євро допомоги від Європейського Союзу. Чому Віктор Орбан блокував фінансування України? І яку роль відіграє енергетична залежність Європи від російської нафти? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, щоб просувати якісний україномовний контент в мережі. І так, відновлення роботи нафтопроводу «Дружба» – це не про енергетику. Це про політичний торг всередині Європейського Союзу і зміну балансу впливу навколо України. Нафта більше не просто ресурс. Вона стала інструментом стратегічного тиску. Фактично новим типом стратегічної зброї, яка замінила по своїй значимості ядерну зброю. Війна навколо Ірану показала, що контроль над потоками енергії здатен впливати на глобальні ціни, логістику і рішення великих держав швидше, ніж військові операції та ядерний шантаж. Те саме ми бачимо і в Україні через нафтопровід «Дружба». Це вже не просто війна. Це війна за потоки, за нафту, за гроші, за контроль над залежностями. І просто зараз один із ключових вузлів цієї війни – нафтопровід «Дружба». Україна його відновила. Але питання не в трубі. Питання в тому, хто контролює Європу. Україна фактично виконала умову. Європейський Союз має тепер відповісти. Президент Володимир Зеленський він чітко прив'язав ремонт труби до розблокування 90 мільярдів євро допомоги Україні. Яка ж тут логіка Києва? Європейський Союз вимагав відновити транзит, Україна це зробила. Тепер Європейський Союз має виконати свою частину домовленостей. Це важливий прецедент. Україна починає грати в жорстку переговорну логіку, а не лише просити допомогу. Це також перелом. Україна змінює підхід. Київ, він більше не грає роль прохача. Україна каже, ми виконали умови, тепер ваша черга. Це новий стиль. Жорстка транзакційна дипломатія, можна навіть так сказати. Угорщина і Словаччина вони перетворили власну енергетичну залежність на політичну зброю. Це досить така майстерна оборудка. Віктор Орбан він фактично використовував «Дружбу» як важіль, блокував фінансування, вимагав відновлення транзиту російської нафти. І все це свідчить про те, що ЄС досі структурно залежний від російських ресурсів. Навіть під час війни існує внутрішній європейський шантаж. А зміна влади в Угорщині, вона відкриває вікно можливостей, але при цьому не гарантує розвороту політики. ЄС опинився в найскладнішій позиції. Він тепер залежить від російської нафти, залежить від українського транзиту і водночас фінансує Україну. Це такий собі трикутник залежності. І саме тут народжується нова геополітика. Формується новий баланс сил. Україна, вона контролює транзит, може впливати на стабільність поставок у Європейський Союз, використовує інфраструктуру як аргумент у переговорах. Росія, у свою чергу, вона контролює ресурс, саму нафту, вирішує, чи буде фізичний потік чи ні, використовує енергію як важіль тиску на Європу. При цьому існує своєрідний парадокс. Україна забезпечує транзит російської нафти. Як би це дивно не звучало. Ситуація виглядає стратегічно парадоксально. Україна воює з Росією, але одночасно відновлює інфраструктуру для експорту російської нафти в Європейський Союз. Виникає питання, чому? Бо це, в першу чергу, джерело транзитних доходів для нас, інструмент впливу на Європейський Союз і частина великої фінансової угоди, без якої нам дуже важко втриматися. Росія при цьому зберігає ключ до всіх цих процесів. Кран знаходиться у Москві. Попри заяви Києва, вирішальне слово залишається за Кремлем. Україна відновила трубу, але нафта піде тільки, якщо Росія відкриє цей потік. Це означає, що Москва все ще контролює ритм енергетичної гри і може використовувати це як тиск на Європейський Союз та сигнал у переговорах, в тому числі і з нами.
Росія контролює ресурс, обсяг, момент запуску. Загалом ситуація виглядає так. Україна контролює інфраструктуру, може наносити навіть удари по джерелах на російській території. Росія вона контролює потік. І це тепер вже взаємна залежність. Тепер про 90 мільярдів євро. Це не просто допомога, а політична угода. Угода в грошових еквівалентах. За словами Каї Каллас, рішення очікується найближчим часом. Але тут важливо розуміти, що це не про подарунок Україні. Це обмін. Україна гарантує транзит і стабільність, а Європейський Союз гарантує фінансування. Фактично формується нова модель. Гроші в обмін на функціональність держави в умовах війни. Йдеться не просто про допомогу. Це 90 мільярдів євро – критичний ресурс для виживання України. Але ЄС фактично сказав, спочатку стабільність транзиту, потім гроші. І Україна погодилася на цю логіку. Це створює нову модель війни. Не той сильніший, у кого більше зброї, а той, хто контролює вузли залежності. І дружба – один із таких вузлів. Нафта тепер стала зброєю масового економічного враження. Тепер про більш ширший контекст всього цього, а саме про урок Ірану. Декілька слів. Тому що все це тісно взаємопов'язано між собою. Війна навколо Ірану вона показала, енергія – це вже не економіка, це зброя. Перекриття потоків воно може обвалити ринки, змінити політичне рішення, змусити країни діяти швидше, ніж ракети. Ми зараз живемо у новій епосі. Епосі світу без правил. Ця історія ідеально вписується у концепцію світу транзакцій, а не союзів. Союзників тепер фактично не існує. У такому світі інфраструктура – це інструмент тиску, допомога – це предмет торгу, а війна – це фон для угод. І ми чітко все це зараз бачимо на наших з вами очах. Таким чином, історія з дружбою показала, Україна переходить до жорсткішої переговорної моделі. Європейський Союз залишається вразливим через енергетику. Росія все ще має важелі впливу. А фінансова допомога дедалі більше нагадує політичний контракт. Це вже не просто війна. Це велика гра за контроль над Європою через енергетику, фінанси і залежності. Це вже не війна за території. Це війна за контроль над потоками. І той, хто контролює потоки, контролює майбутнє. Висновок робіть самі. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.